Вітаю вас на каналі «Майстерня натхнення». Сьогодні ми будемо вчитися виконувати круглу пелюсточку канзаші у двох її різновидах. Для того, щоб розпочати роботу, нам потрібно підготувати інструменти. Це запальничка або свічка, пінцет, ножиці, клеєвий пістолет. І нам знадобляться стрічки шириною 5 см. І нам потрібно з них зробити квадратики 5 на 5. Що ж, приступимо. Після того, як ми вирізали квадрат, нам потрібно опалити краї наших зрізів. Для того, щоб вони не обсипалися. І беремо нашу заготовочку. Лицьова сторона повинна бути завжди зверху. Тобто, та, що сяє, вона знаходиться зверху. І складаємо з вами трикутничок. Для зручності скріпляємо з вами кінчик трикутничка знизу. Ось таким чином. І ось до цього нижнього куточка ведемо правий і лівий куточок. Тепер згинаємо ось таким чином, вирівнюємо підтримуємо пінцетом і ось цей залишок відрізаємо. І закріплюємо вогнем. Ось так пінцетом далі притискаємо. Ось так у нас вийшло. А тепер ось тут внизу ми вже не кожне окремо, а усі разом гарненько запаюємо. У нас тут багато шарів, тому треба трохи довше потримати над вогнем, але не так довго, щоб його спалити. Притискаємо пінцетом. Ось така пелюсточка у нас вийшла. Ось тут знизу у нас є такий кармашек. І сюди ми наносимо краплиночку клея. І притискаємо пальчиком з обох боків ось так. І ось така пелюсточка у нас виходить. Вона внизу склеєна і вогником, і клеєм, а зверху вона пласка, охайна та кругленька. Тепер ми з вами зробимо інший вид круглої пелюстки. Дивимося, щоб лицьова сторона була завжди зверху.
Складаємо трикутничок. Скріплюємо для зручності куточок. Правий та лівий куточок складаємо донизу. Ще раз складаємо. Вирівнюємо. Притискаємо пінцетом. Залишок відрізаємо. І опалюємо, скріплюючи разом. Пінцетом притискаємо. А тепер ми ці два куточки беремо разом і відрізаємо ось таким чином. І окремо їх з'єднуємо. Тепер іншу сторону, інший край. І ось така пелюстка у нас вийшла. Нехай не згасає ваше прагнення набувати нових вмінь. До зустрічі!